вітання всім глядачам каналу «Студіо». Це програма «Громадський контроль». Гість програми сьогодні – народний депутат України Володимир Куріной. Доброго дня, пане Володимире. Доброго дня. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. І зараз Україна в такому часі передвиборчому, надзвичайно активному, але люди кажуть, що коней на переправі не міняють в такий час. Ну, можливо, це було б трошки пафосно говорити про те, що коней на переправі не міняють. Якщо б не події, які відбуваються з нашою країною не відносно до виборів. Перш за все, це де-факто військова агресія нашого сусіда, на жаль, сусіда Російської Федерації, яка, по-перше, фактично відбулася вже в Криму, і, по-друге, відбувається зараз на сході України. І це не тільки військова форма цієї агресії, а, на жаль, Росія поставила за мету підкорити Україну будь-яким шляхом, бо вона розуміє, що без України немає Російської імперії, ніколи не буде. І без України Росія не буде супердержавою, вона буде регіональною державою. Отже, стратегічна лінія взяти Україну під себе будь-яким шляхом. І тому, крім військової форми, ми маємо гібридну інформаційну форму, гібридну розвідувальну форму, різного роду провокації, дипломатичну війну. І от ми почали реформи де-факто, і це не я придумав, це оцінки багатьох європейських експертів, це оцінки міжнародних інституцій, того ж Міжнародного валютного фонду, Європейського банку реконструкції та розвитку, це оцінки Європейського Союзу, наших партнерів, Європарламенту, про те, що за останні 5 років Україна зробила реформ більше, ніж за всі роки незалежності попередні. І я розумію зараз телеглядачів, які скажуть, о, ну а бачите, все одно бідність, все одно дуже багато проблем. Так, бо той тягар, який ми мали, радянський тягар, потім пострадянський тягар, відсутність реформ, яка довгі роки не відбувалися при різних президентах і різних урядах, а де-факто у нас економічні реформи не відбувалися. Перш за все, економічні, для того, щоб змінити ситуацію в країні. У нас, дивіться, реформа Нафтогаза, найважливішої ланки життя країни, яка споживає багато нафти і газу, де-факто почалась тільки зараз. І да, це боляче, це дуже боляче, але без цього шляху, щоб його пройти, ми не зможемо вийти на наступний етап. А наступний етап – це стабільний, поступовий розвиток економіки і зростання ВВП. Отже, щоб це було, щоб ми почали доганяти європейські країни, нам потрібна стабільність. Пане Володимире, ви кажете, що нам потрібна стабільність, так? Про яку, власне, стабільність ви маєте на увазі? І дуже багато ми чуємо про те, що Україна йде своїм окремішнім шляхом, так? То яка стабільність, який наш шлях має бути? Перш за все, політичну. Перш за все, політичну. Нам в економіці, в соціальній сфері, в управлінні, в парламентській сфері, в правосудді, і в багатьох інших сферах нам потрібні реформи. Нам там стабільність не потрібна. В цих сферах нам потрібні рішучі і радикальні реформи. Нам потрібно продовжувати реформи. В економіці наступні етапи. Більш сміливо треба йти по шляху лібералізації економіки, дерегуляції, звільнення економічної свободи і підприємництва від державного цього бюрократичного тиску, структурні реформи, нам потрібно запускати ринок землі, нам є багато питань економічних, які потрібно робити. Нам потрібно фактично розпочату реформу правосуддя поглиблювати і покращувати, бо, на жаль, поки що люди не відчувають результатів реформи правосуддя. А це дуже важлива частина реформ, тому що без
нормального суду в Україну не прийдуть інвестиції. А без інвестицій ми не зможемо забезпечити економічне зростання і рост добробуту людей. Інвестори є. І є, в світі є вільні кошти. І вони чекають, і шукають, і дивляться на різні країни, і думають, куди надіслати свої вільні кошти, де б вони працювали краще. Але вони ніколи не пошлють свої гроші в країну, де нема нормального суду. Вони ніколи не пошлють свої гроші в країну, де нема ринку землі, де вони не можуть повернути потім прибутки назад і так далі, тому подібне. Де нема лібералізованого банківського сектору, фінансових послуг. Отже, все це можна і треба робити, і країна йде по цьому шляху, потрошки, іноді повільно, але йде в правильному напрямку. І це треба продовжувати, і тут стабільність нам не потрібна. І на ці реформи є політична воля. На реформи в соціальній сфері, зараз ми починаємо реформу охорони здоров'я, йде, точніше вона, починається реформа освіти, реформа соціальної допомоги, пенсійна реформа. Є політична воля на продовження цих реформ. Реформа правосуддя, є політична воля, треба трошки підтиснути, але є політична воля. Отже, нам потрібна тільки одна стабільність – це політична стабільність. Бо будь-яка зміна політичного вектора буде означати, що ми фактично втратили 5 років, і тепер заново будемо щось будувати. А потім виявиться, що потрібно буде повертатися до того, з чого ми почали в 2014 року. І знов болючі реформи. Про це говорять всі наші західні партнери, про це говорять всі фахівці. І тільки популісти, люди, які, крім того, щоб щось обіцяти, більше нічого не зробили і нічого їм показати, що вони зробили, тільки вони говорять, що ми щось можемо завтра, післязавтра, за місяць, за 2 місяці. Так не буває. Так не буває навіть в західних країнах, де суперрозвинута економіка, а тим більше в такій країні, як Україна. Отже, якщо ми говоримо про стабільність, то нам потрібна політична стабільність. Ви згадали зараз про величезну кількість обіцянок. Ми чуємо на різний смак. Хто що хоче чути, той те чує. На вашу думку, що стоїть за цими всіма передвиборчими обіцянками? Наскільки вони реальні? І для чого вони продукуються в такій кількості? От дивіться, дійсно, в мене таке враження, що в Україні, я, по-перше, здоровий популізм – це звичайне явище для будь-якої політичної системи. В тому числі і в різних країнах Європи є популістичні партії, але не настільки. Популізм, який розквітає в Україні, це щось за межами здорового глузду. Ну, дивіться, один кандидат обіцяє знизити тарифи в 2 рази. Без розрахунків, без того, щоб з'ясувати питання, яким чином ми будемо співпрацювати з Міжнародним валютним фондом після цього. Отже, ми розриваємо відносини з Міжнародним валютним фондом. А якщо ми розриваємо відносини з Міжнародним валютним фондом, то завтра у нас дефолт. Тому що ми брали в борги, брали в кредити. І, до речі, більшість кредитів брали саме ті люди, і ті уряди, які сьогодні обіцяють знизити тарифи в 2 рази. При них були більше всього взято цих кредитів. А якщо це відбувається, відбувається дефолт, то завтра у нас гривня, долар скільки буде коштувати? 50, 60, 100 гривень? Скільки? Отже, безвідповідальність повністю, ніхто нічого не розраховує. А вже виявляється, є наступний кандидат. А я в 4 рази. А хтось там ще щось, а хтось ще. Починають просто парад відверто гумористичних обіцянок, які ніколи ніхто не збирається реалізовувати на практиці.
Ну, наприклад, кандидат формує уряд в Фейсбуці. Та уряд так не формується відповідно до нашої Конституції. Для цього потрібен парламент. Кандидат формує програму в Фейсбуці. Як можна програму кандидата, він вирішив, прийняв таке відповідальне для нас на все своє життя рішення, і він приймає рішення йти в президенти зразу. І після цього звертається до користувачів Фейсбуку і каже, давайте напишемо програму мою. Це просто якийсь, це гумарина в Одесі, я сам з Одеси, тому для мене це гумарина. Я не можу розуміти, як подібні політичні явища в нормальних суспільствах можуть взагалі відбуватися. Так, популісти є в кожній країні, але таких популістів, які в Україні, просто не існує ніде. Ми тут поставили рекорди. Вони готові, я от чесно кажучи, я за цим всім спостерігаю і чекаю. От наступна обіцянка ще, і не було такого. Не було ще обіцянок поки що, чекаємо, скоро буде, я думаю. Там знижу, наприклад, артеріальний тиск в два рази громадянам там похилого віку, або там знижу рівень цукру в три рази в крові. Ну а що, це те ж саме. Це по суті, якщо проаналізувати, це те ж саме, це така сама дурниця. Отже, єдина моя порада для виборця, насправді дуже коротка, думати, включати мозг. Добре, пане Володимире, що скажете про рейтинги? Бачимо, що іноді вони здаються насправді фантастичними, у прямому розумінні цього слова. Як пояснити те, що відбувається в соціологічних опитуваннях, в тому, що публікують, продукують різні агенції, різні результати? Ну, по-перше, треба завжди відрізняти соціологічні професійні авторитетні структури, які працюють на ринку соціологічних послуг 15-20 років, які мають вже своє ім'я і деякі їм дорожать. Від одноднівок якихось структур, нікому невідомих, які вдруг з'являються і дають якісь цифри, які просто фантастичні. Але треба відзначити, що ця виборча кампанія президентська, вона відрізняється від всіх інших кампаній тим, що, наприклад, для одного з кандидатів, точніше, для одної з кандидаток, я би так сказав, соціологія, причому соціологія сконструйована, це м'яко кажучи, сконструйована, вона стала просто технологією. І вся її виборча кампанія побудована була на тому, що перша, я лідер, я на першому місці. І соціологічні якісь є цифри, які це підтверджують, і на першому йду. Голосуйте за лідера, бо я лідер. І така технологія працювала до певного часу. Вона працювала, треба віддати належне. Але в якийсь час сталося непередбачуване. Дуже різко помінялися настрої людей, і вже не можна було на біле казати чорне. Отже, якщо ти точно не перша, то продовжувати казати, що ти перша, це вже не працює. І, до речі, ми бачимо, що брак нових ідей у цього штабу і у цієї кандидатки, він дуже відверто зараз його можна спостерігати, бо нічого змістовного. Компанії що потрібно, щоб нормальні компанії що обговорюють? Змісти. Що ми будемо робити в ці наступні 5 років? У президента є повноваження в національній безпеці, в зовнішній політиці, в гарантуванні Конституції, прав людини, правосудді. Отже, оце й треба обговорювати. Як ви будете це
робити, що ви будете робити, коли ви будете робити, за допомогою яких інструментаріїв ви будете робити. Замість цього нам розповідають, що ми тарифи поміняємо. Це взагалі не компетенція президента, це уряд міняє тарифи. От буде парламентська кампанія, і там треба обговорювати тарифи. Але питання навіть не в тому. Говорили, я перша в соціології, потім це вдруг, раптом, стало неправдою, причому очевидною для всіх. Далі вже використовувати цю тезу було неможливо. І почалось нове. Буде фальсифіковано все. От зараз всі розмовляють тільки про підкуп виборців. Причому, коли я дивлюся українське телебачення, мені таке враження, що всіх уже підкупили. Ну всіх уже. Кожний політик розповідає про підкуп виборців. А з іншого боку, в МВС, в СБУ і в інших правоохоронних органах заяв на всю країну одиниці, справ взагалі там на пальцях однієї руки можна нарахувати і так далі. Отже, це також технологія. Це кандидатка готує свою поразку. Так само інша технологія, яка сьогодні існує. Нове обличчя. От технологія «Нове обличчя», воно також пов'язано з рейтингами. От дивіться, ніхто не задоволений сьогоднішньою нашою Верховною Радою України. Всі кажуть, що там погані депутати, поганий парламент, погано працюють, прогульщики, кнопкодави, не ходять, такі-сякі. І це це може і правда, так? Але ніхто не згадує про те, що 60% членів цього парламенту, якщо я не помиляюсь, 264 депутата, це нові обличчя. Це люди, які перший раз прийшли в політику, саме в цей парламент. І що? Що вони принесли нового? Отже, як може бути критерієм вибору людини на виборах президента України, головнокомандувача, критерієм, що це нове обличчя. Нове обличчя може бути рецидивістом, нове обличчя може бути психічно хворою людиною, а може бути вундеркіндом. Ми не знаємо. Нове обличчя не може бути критерієм. Критерієм може бути принципи, погляди, позиції, професійність, вміння керувати країною, розуміння проблем, які стоять перед країною, досвід. От що може бути критеріями, а не нове, старе. Ну це ж смішно, це просто не є насправді корисним, перш за все, для громадянина. Бо кінцевою жертвою подібних помилок людей, як завжди, стають самі люди. Втім, звернутися на сам кінець до виборців, до людей, які свідомо 31 березня збираються йти на виборчі дільниці? По-перше, я би хотів, щоб вони обов'язково не втрачали своє право і свою можливість, свій інструмент впливу на владу. Бо вибори – це є найкращий інструмент формування влади. Людина йде на вибори, голосує, і таким чином вона фактично формує своє майбутнє, майбутнє своєї родини, майбутнє своїх дітей, своїх онуків. Отже, треба обов'язково йти на вибори. Це перше. І друге, те, про що я казав. Не дивіться на красиві обгортанки, на цукерочки, не дивіться на ці красиві слова, на ці пусті, але дуже такі привабливі обіцянки. За ними нічого немає, крім звуку. Після цього все це закінчиться, і ви зрозумієте, що це була просто болтовня, розумієте? Я бажаю всім виборцям включати мозок і думати, аналізувати, і тільки після того голосувати. Дякую вам.
Дякую вам. Нашим глядачам я нагадаю, це був народний депутат України Володимир Куряной. Думайте, що робите, і тоді все в нас буде добре. Побачимось, тримайтесь.